Чи є гріхом получення паспорта? Получення паспорта не є гріхом і не є відреченням від Христа. Церква не рахує, що іменно людина, яка получає паспорт, іменно грішить чимось. Це не є якесь гріховне дійство, тому що іменно це є документ, який допомагає в житті. Тому це не є. Чи можна мирянинам пользуватися чотками? Чотками можуть пользуватися всі, хто хоче молитися Богу. Тому для людини іменно чотки є як спомагательне є средство, щоб людина, кого і слаба пам'ять і забуває, щоб іменно по прочитуванні молитви вона могла передвигати чотки для того, щоб іменно іменно йти в духовно по духовному шляху, щоб іменно ці чотки допомагали людині іменно в цьому. Яке значення має чорний колір в православ'ї? В православ'ї чорний колір має то значення, що в Великому посту, коли людина починає цей піст, вона обично і одіває такі одежі, і церква одівається в чорне облачення для того, щоб ми були якби символічно, які ми знаходяться якби в гріхах, в темній стороні нашої душі, щоб ми очищалися, щоб були світлішими. Тому ми іменно цей чорний колір в цей час іменно используємо. Число 666. Число звіра є. Що це за число? Чи воно є чоловічеське, людське? Да, це число є більш людське, тому що в цьому числі буде закодіровано ім'я звіря, який прийде в виді Антихриста. Тому воно має символічне і духовне значення, це число. Можна хрестити дитину без хресних батьків. Є такі випадки, коли немає віруючих хресних батьків, які б могли понести ношу дитини, молитися за неї, опікуватися духовно за цю дитину. Тому в хрещенні відказувати не треба, тому що якщо хочуть хрестити, можна хрестити і без хресних батьків. Питання: за кого може вийти жінка замуж, якщо чоловік помер? В основному по толкуванню святих отців, що жінка другий раз може вийти замуж за віруючого, целомудреного чоловіка. Тому другий брак можливий після смерті чоловіка. На фоні живуть тільки одні мужчини, і можна тільки чоловіка там прибувати, жінкам не можна. Тому що це місце на землі, яке є місцем, де подвізається в аскетичних трудах монахи. Тому воно є особливим місцем. Тому на фон тільки можуть приїжджати мужчини, а жінкам
Не можна. Хоча це не є якісь ущемлення прав жінок. Хрестять дитину. Часто задаю таке питання. Хрестять дитину для того, щоб ізгладити первородний гріх. І тому хрестять дитину. Хоча говорять, що вона безгрішна. Тому це іменно таїнство церкви, яке покликано очистити дитину, і щоб дитина вже йшла далі в християнській вірі.